Вітаю вас в ефірі програми «Місто» з новинами середи, 5 листопада. В студії Ірина Зінченко. Коротко про головні теми випуску. Герої не вмирають. В комерційно-економічному технікумі сьогодні відкрили меморіальну дошку в пам'ять про колишнього студента Іллю Гайдука. 1 800 000 гривень. Допомогу на таку суму передали земляки криворізьким військовослужбовцям за час дії відповідного міського штабу. Авто для «Кривбас-спецназ». Представники одного з автоцентрів безкоштовно відремонтували автомобіль батальйону патрульної служби міліції особливого призначення. Осінні багаття. Екологи застерігають криворіжців від спалювання опалого листя. Оновлений квартал. Північний комбінат завершив реконструкцію двох вулиць Тернівського району. З майстер-класом «У рідні стіни». Диригент національної опери Алла Кульбаба дала уроки для студентів Криворізького музичного училища. Шостого листопада криворіжці прощатимуться з бійцем 25-ї окремої повітряно-десантної бригади Максимом Міщенком. Йому було всього 19. Максим закінчив 85-ту школу, був учнем Центру підготовки і перепідготовки робітничих кадрів номер 1. Звідти пішов служити до армії. Життя бійця обірвалося 5 серпня у зоні проведення антитерористичної операції. Прощатимуться з Максимом Міщенком 6 листопада на Макулані біля гарнізонного будинку офіцерів об 11-й годині. У пам'ять про Максима і всіх земляків, яких забрала неоголошена війна в своїй країні, 6 листопада в Кривому Розі оголошене Днем жалоби. Усього 21 було Іллі Гайдуку, бійцю, який загинув 14 червня у збитому над Луганськом літаку Іл-76. Сьогодні в комерційно-економічному технікумі, де навчався Ілля, в пам'ять про нього відкрили меморіальну дошку, розповідає Софія Скиба. Не вважайте мого сина жертвою обставин. Не думайте, бідненький, так йому довелося. Хто знав мого сина, скаже, Іллю неможливо було заставити робити те, чого він не хотів. Навіщо Ілля пішов на війну, питала сестра у брата напередодні виліту злощасного Іл-76. Ми обіцяли мирним жителям захистити їх. То було останнє, що чула Ілляна від брата. 14 червня разом із 48 побратимами він загинув. Змиритись із трагедією досі не в силах ані сім'я захисника, ані товариші з інгульської паланки українського козацтва, ані колектив комерційно-економічного технікуму, де Ілля Гайдук у 2012 році отримав диплом із спеціальності «Організація обслуговування закладів харчування і торгівлі». Он був єдиним парнем в групі, от уже тоді наблюдалось в ньому мужество, защита за дівчонок. Он був активний, ініціативний. Були різні курйози, ну, це студентський бит, але у цього людини були дуже великі плани на життя. Демобілізований ще навесні, одразу після Майдану, на якому хлопець боронив барикади, повернувся у війська. Один з командирів самооборони Криворізького Євромайдану Ілля Гайдук до власного весілля не дожив кілька місяців. Тут Ілля більше провів свого часу, скажімо так, школа школою, а тут він багато друзів собі знайшов, тут його тут добре знали. Добре до нього ставилися. Ну, ми тут і вирішили поставити дошку. Хочеться, щоб наступні покоління також і виховувались на цих прикладах. Це рішення ісполкому. Вони запропонували поставити дошку будь-де, ну, за бажанням. Відгукнулася адміністрація технікуму. Все, що було зроблено, це було зроблено з душею, з любов'ю. Вдячні за те, що люди відгукнули. Ворог побоявся зійтись лицем до лиця з хлопцем, який мав непереборне бажання довести всім – його хата не з краю, бо чия хата з краю горить першою. А ми тою стрілецькою славу збережемо. За 3,5 місяці міським штабом допомоги криворізьким військовослужбовцям була акумульована і відправлена бійцям, які знаходяться в зоні АТО, допомога на загальну суму майже 1 800 000 гривень. Така цифра була наведена на сьогоднішньому засіданні штабу, розповідає Валерій Кожухар. На початку чергового засідання міського штабу допомоги криворізьким військовослужбовцям його голова Андрій Гальченко окреслив перелік першочергових питань, винесених на обговорення. Що нам необхідно зробити?
и какие у нас проблемы на сегодняшний момент есть. Кроме того, мы дополнительно есть заявки, которые необходимо будет рассмотреть рабочей комиссии, и нам необходимо в кратчайшее время, то есть в течение одних суток, принять решение, что мы будем приобретать для военнослужащих, которые находятся как здесь, так и в зоне АТО. Присутні заслухали звіт про роботу, проведену з часу попереднього засідання штабу. У жовтні було передано майна на загальну суму 576 тисяч 560 гривень. З цих коштів 108 тисяч було з фонду благодійної акції. Пожертв громадськості майна 468 тисяч гривень. Окремо треба сказати, що фонд «Солідарність» зібрав майже тонну продуктів харчування, це крупи, овочі, на суму більше 10 тисяч гривень. Треба подякувати учням загальноосвітньої школи номер 127, які зібрали 16 коробок продуктових наборів. Керівництвом штабу за вказаний період була налагоджена взаємодія з криворізьким волонтером Юрієм Смірновим. Результатом цього стало залучення додаткових коштів на придбання автомобіля Volkswagen, який було переоблаштовано на карету швидкої допомоги. Цю машину з жовтня використовує Юрій Смірнов, який, ризикуючи своїм життям, вивозить із зони АТО поранених бійців на лікування. Керівництво штабу подякувало волонтеру за героїзм. Огромное спасибо за этот предоставленный автомобиль передаю не только я, а те бойцы, которых было доставлено в Мечниково, на Комсомольскую. Я думаю, когда они поправят свое здоровье, они приедут и поблагодарят лично. И штаб, и всех, кто в этом имел, принимал участие. Відповідальні особи штабу з Криворізької муніципальної гвардії доповіли про те, що на складах накопичено чималий обсяг речей та продуктів, необхідних нашим військовослужбовцям. Порядка 80 утеплених курток, берці в кількості 10 пар, натільна білізна в кількості 500 комплектів і порядка полутонни продуктів питання. На засіданні штабу були розглянуті питання відправки допомоги в зону АТО, забезпечення криворізьких військовослужбовців теплим обмундируванням, масляними та дров'яними пічками, тепловізорами, продуктами харчування та ліками. Йшлося на засіданні про допомогу криворізькій танковій бригаді, зокрема про завершення реконструкції казарми, а також про прийом переселенців з Луганської та Донецької областей. Їх на сьогодні в місті понад 7 тисяч. Сьогодні в розпорядження бійців батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Кривбас» надійшов відремонтований автомобіль. Про ремонт подбали представники одного з міських автоцентрів. Подробиці далі. Представники Криворізького дилерського центру «Тойота» не залишилися осторонь потреб бійців, котрі стоять на сторожі спокою в нашій країні. Вони відгукнулися на звернення батальйону патрульної служби міліції особливого призначення «Кривбас». Допомогли відремонтувати автівку, котра в свою чергу була надана небайдужими городянами. Машинка немножко разведывательно-командирская истрепалась, так как эксплуатировалась в условиях бездорожья, лесостепной местности, где непосредственно подразделение сейчас несет службу. Оказали помощь, отремонтировали, сделали необходимый ремонт. Теперь она готова к эксплуатации непосредственно там, где мы несем службу. К нам обратились бойцы через одного из наших сотрудников, с просьбой отремонтировать автомобиль, который им достался от других патриотично настроенных людей, волонтеров. Мы, так как эта модель принадлежит нашей марке, это Toyota, естественно, мы согласились. Як виявилося, автомобіль потребував ремонту двигуна, ходової частини та кузова. Всі роботи були виконані спеціалістами дилерського центру. Любой патриотично настроенный человек, я думаю, поступил бы точно так же. Наши земляки, в первую очередь, во-вторых, люди, которые защищают дальние кордоны нашего независимого государства, поэтому отказать в этой ситуации мы просто не имели права. За словами Вадима Ковалевського, такі акції не будуть поодинокими. Його колеги і надалі готові надавати необхідну фахову допомогу криворізьким бійцям. Якщо к нам будуть обращатися, ми це будемо робити з удовольствием завжди і в тому об'ємі, в повному об'ємі, який ми тільки зможемо. На Дніпропетровщині СБУ затримало організатора антиукраїнської пропаганди. Встановлено, що він сприяв бойовикам так званих ЛНР та ДНР у підготовці терактів на території Дніпропетровської області. 33-річного мешканця Дніпропетровська затримали вдома. Через соціальні мережі він добирав місцевих мешканців у якості ополченців
які в подальшому мали брати участь у збройних нападах на підрозділи Нацгвардії та Збройних сил України. За повідомленням прес-центру Служби безпеки України, в помешканні було виявлено дві гранати, комп'ютерну техніку, що використовувалась для антиукраїнської пропаганди, і велику кількість примірників газети «Новоросія». Як розповів сам затриманий, його співпраця з координаторами протиправних дій розпочалася ще влітку. В Криму я зустрічався з різними представниками спецслужб Росії, які дуже цікавилися можливістю використовувати групу мою в соцсети ВКонтакте. По їх просьбі я додав в редактори групи аккаунт представителя служб, після чого вони самостійно розміщали матеріали сепаратистського характеру. Я искренне раскаиваюсь в том, что способствовал информационной войне против Украины. Призываю всех блогеров, администраторов групп в социальных сетях, не будьте игрушками в руках пропаганды других государств. Тщательно фильтруйте новости, которые распространяете, и проверяйте их. Підозрюваного в вчиненні злочину взято під варту. Нині триває досудове розслідування. Дніпропетровщина подала заявку на грант Євросоюзу у розмірі майже 2 мільйони євро. На ці кошти планують капітально відремонтувати два корпуси гуртожитків у Кривому Розі. Про це йшлося на спільній прес-конференції представників ініціативної групи Донецького університету економіки і торгівлі імені Туган Барановського та директора обласного департаменту освіти і науки Олександра Демчика. Як ми вже повідомляли, Донецький виш тимчасово переведено до Кривого Рогу. Зараз на місце в гуртожитку претендують близько 600 студентів і викладачів. Як зазначила виконуюча обов'язки ректора Донецького університету Оксана Чернега, на сьогодні перереєструвалися вже 1500 студентів. Поки що вони навчаються дистанційно. Додатковий набір триватиме до кінця листопада. Якщо кількість студентів зростатиме, будуть задіяні гуртожитки місцевих технікумів і профтехучилищ, повідомив директор департаменту освіти Олександр Демчик. Є також думка потіснити мешканців гуртожитків Криворізького національного університету, де зараз у кімнатах проживає по двоє студентів. На Дніпропетровщині в найближчому майбутньому мають запрацювати два центральні диспетчерські пункти екстреної допомоги. Попередньо планувалося створити такий автоматизований центр лише в Дніпропетровську. Проте в департаменті охорони здоров'я прийняли рішення про створення ще одного дублюючого пункту на базі Криворізької станції швидкої допомоги. До території його обслуговування увійдуть ще чотири райони – Жовті Води, П'ятихатки, Орджонікідзе та Нікополь. На сьогоднішній момент вже мы освободили строителям помещение, и они зашли и начали подготовку нашего центрального диспетчерского пункта для установки и монтажа в нем соответствующего оборудования. Создание этого диспетчерского пункта переведет полностью на компьютерный режим обработки, передачи и оформления вызова поступившего по скорой помощи, исключая человеческий фактор непосредственно к выездной бригаде. Мы с главным врачом скорой помощи были на семинаре в области, нам демонстрировали это оборудование в работе. Конечно, оно вызывает и очень большое желание поскорее его испытать. И в то же время надо не терять время, соответственно, подготовиться к работе с этим оборудованием, научиться пользоваться, чтобы процесс перехода на это обслуживание прошел минимально болезненно, и все жители нашего города ощутили преимущество перехода на эту систему. Прежде всего, она позволит информировать врача выездной бригады еще до доезда к вызывающему о том, на какой случай он едет, чем страдает человек, и были ли аналогичные вызовы или состояния в течение последнего времени. Кроме того, вся медицинская документация оказания медицинской помощи, вызова будет автоматически включено в компьютерную обработку, что не дозволит человеческому фактору вмешиваться во внесенные данные и как-то трактовать их необъективно в свою пользу.
Державтоінспекція наполегливо рекомендує водіям поміняти літні шини на зимові, не чекаючи ожеледі. Бо, як показує практика, перший сніг багатьох застає зненацька, і тоді аварії на дорогах неминучі. Чи прислухаються до цих порад криворізькі автолюбителі, дізнавались наші кореспонденти. Коли середньодобова температура повітря сягнула позначки плюс 7, потрібно не зволікатись з заміною літньої гуми на зимову. Не відкладати цю справу радять як фахівці ДАІ, так і автомеханіки. Поміняти шини можна і власноруч, і в спеціальних сервіс-центрах. З першим похолоданням відвідувачів тут побільшало. Та щойно стало тепліше, водії знову забули про заходи безпеки. Люди перестали приїжджати, всі чекають морозів, ну, це неправильно. Вже похолодало. Зима не за горами, времени займає немного, в течение 30-40 минут уходить на машину. Ну, все це швидко відбувається і шини желательні, тому що днем тепло, ночью холодно і на літні шини, літня шина вже не працює. Вже перші заморозки нагадали, до зими готові не всі водії. У Кривому Розі значно зросла кількість дорожньо-транспортних пригод. Зимові шини відповідають погодним умовам, які на сьогоднішній день на території України, і значно покращує гальмівний шлях транспортного засобу, керованість транспортним засобом. Тобто водій себе відчуває більш комфортно, керуючи автомобілем. І також не наражає на небезпеку як себе, так і учасників дорожнього руху, які його оточують. Отець Віктор за кермом вже більше 30 років. Каже, що осені обов'язково змінює взуття на своїй улюбленій автівці. І хоча процедура це не з дешевих, виїжджати взимку на літніх шинах чоловік не збирається. Всіх призиваю к этому, то, що і сам стремлюсь к этому, не нарушати ці правила, які необхідні для нашої безпеки. І дай Господи всім нам цього разуму, щоб ми були внимательними і не допускали ошибок, які приводять до гибели людей. Це найстрашніше, що може бути в житті людини. За прогнозами синоптиків, тепло в Україні буде до середини листопада. Тож водіям саме час подбати про свою безпеку. Ви дивитесь програму «Місто». Далі про таке. Осінні багаття. Екологи застерігають криворіжців від спалювання опалого листя. Оновлений квартал. Північний комбінат завершив реконструкцію двох вулиць Тернівського району. З майстер-класом «У рідні стіни». Диригент національної опери Алла Кульбабе дала уроки для студентів Криворізького музичного училища. З минулого тижня до Довгинцівського управління Пенсійного фонду почали надходити телефонні дзвінки та звернення від мешканців району, зокрема вулиці Димитрова. Люди повідомляли про підозрілі візити якоїсь жінки. Вона називається представницею Пенсійного фонду, розпитує пенсіонерів і змушує підписувати якісь папери. Одна з мешканок написала заяву за даним фактом до управління Пенсійного фонду. Спеціалісти звернулися до правоохоронних органів. Далі порада криворіжцям, як не стати жертвою шахраїв. В пенсионном фонде никакие бумаги не подписываются, все заявления принимаются здесь. Если мы выходим на дом у человека взять заявление, это очень редкие случаи. Это только если человек лежачий, нам не может сам подойти, то мы предварительно с родственником, с родственниками договариваемся, чтобы нам открыли дверь. Люди даже не в курсе, что они подписывали. Они почему-то, наверное, пользуясь доверием людей пожилого возраста, не прочитывают люди бумаги, к сожалению, и не знают, что подписывают. Представители не пенсионного фонда, и уточняли мы в Управлении труда и социальной защиты населения, без предварительного разговора к пенсионерам, что мы выйдем на дом, никому не ходят. И если есть такие случаи, что представляются представителями пенсионного фонда, нужно спросить удостоверение в первую очередь. Во-вторых, перезвонить в пенсионный фонд. Телефон диспетчерского пункта 71-75-22. И обязательно вам скажут, выходил представитель пенсионного фонда к человеку или нет. Но еще раз хочу подчеркнуть, без предварительной договоренности с пенсионером мы на дом не ходим. И ходим это только в исключительных случаях. З настанням осені вкрай актуальним стає питання утилізації опалого листя. Усупереч усім нормам, нерідкими є випадки спалювання таких відходів. Як правильно ліквідовувати сухі рослинні залишки, розкажуть наші кореспонденти.
Здається, найлегший спосіб позбутися опалого листя – спалити. Згріб у купу, підніс сірник і все. Однак за такими простими діями стоять вкрай шкідливі наслідки. При згоранні листя у повітря вивільняються пил, окиси азоту, чадний газ, важкі метали та низка канцерогенних сполук. Проблемою є те, що при згоранні листя часто горить сміття, будівельні відходи, гума, пластик та інші, при згоранні яких в атмосферу надходять шкідливі речовини, що можуть викликати захворювання дихальних шляхів. Особливо при цьому потерпають маленькі діти, люди похилого віку, хворі на бронхіт та астму, алергію. Тому, користуючись нагодою, хочу звернутися до всіх мешканців нашого міста, бути небайдужими до свого здоров'я, здоров'я оточуючих людей та навколишнього природного середовища. І вживати всіх всіляких заходів щодо недопущення та попередження фактів спалювання листя та сміття. Допоможуть своєчасно вивезти і утилізувати сухі рослинні залишки спеціальні підприємства міста, які надають техніку та готові у разі необхідності частіше вивозити таке сміття. Хочу как бы акцентировать внимание и отметить, что при сбору листвы это и управители, предприятия «Сансервис», и жители нашего района и города, в частности, это частный сектор, должны утилизировать листву непосредственно на городской полигон. Или если это, скажем так, территория многоквартирной застройки, то тогда листву в обязательном порядке надо не складировать, не сжигать, а в обязательном порядке, скажем, складировать в контейнера. У разі виявлення фактів спалювання листя необхідно звертатись до виконкомів райрад або управління екології міськвиконкому. Північний комбінат завершив ще один масштабний проєкт, передбачений угодою про соціальне партнерство між компанією «Метінвест» і міською владою. Виконано реконструкцію двох вулиць у Тернівському районі. Нещодавно у Тернівському районі закінчились роботи з реконструкції вулиць Смірнова та Черкасова. На втілення цього проєкту північним гірничо-збагачувальним комбінатом було виділено понад 7 мільйонів гривень. Реконструкція передбачала асфальтування доріг загальною площею понад 13 тисяч квадратних метрів, заміну бордюрів, турнікетної огорожі та зупиночного павільйону і нове люмінесцентне освітлення. Такий подарунок тернівчани отримали до 45-ї річниці району та 53-ї річниці з дня заснування вулиці Юрія Смирнова. Учасників реконструкції нагородили грамотами, а місцеві мешканці висловлювали вдячність за оновлені вулиці. Прийміть слова подяки від імені мешканців вулиці Смирнова, мікрорайону 9-го кварталу батьківської громадськості 48-ї школи. Дуже приємно, що є люди, які піклуються про наш район, про людей, які в ньому мешкають. Кульмінаційним моментом заходу стало символічне перерізання червоної стрічки. Оновленими вулицями проїхали перші автівки. Несмотря на сложну економічну і політичну ситуацію в нашій країні, «Метінвест», Северний горно-обогатительний комбінат, який входить в групу «Метінвест», залишається стабілен і предсказуєм. Ми стабільно робимо благоустройство, допомагаємо більш комфортно жити нашим трудящимся, жителям в тих районах, за які відповідальні наші підприємства. Я вірю в те, що людям буде жити набагато комфортніше після нашої роботи, проведеної совместно, вместе і зі будівельниками, і жителями цього району. Ведь не тільки роботи заключались в проєкті соціального партнерства з містом, але також тут є виплачено три проєкти групи «Метінвест» «Город нашими руками». Цієї осені три професійно-технічні навчальні заклади міста будуть святкувати своє 70-річчя. Урочистим концертом сьогодні відкрив цей парад ювілеїв Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей. 70-річний ювілей відсвяткував сьогодні Криворізький професійний гірничо-металургійний ліцей, який по праву можна назвати кузнею робітничих кадрів. Навчальний заклад був заснований у жовтні 1944 року і з тих пір випустив понад 20 тисяч фахівців. Готує ліцей, в основному його перший заявник був, і сьогодні вже це для гірничо-металургійних підприємств міста. Це було рудоуправління Кірова, сьогодні це Криворізький завод «КЗРК», так званий ПАД «КЗРК».
залізорудний комбінат. Перший директор його був Лисов, а продовжуючи значний вклад зробив у розвиток це Бессону, був такий Георгій Пегасович. Після нього незмінним керівником десь на протягом 20 років був Макаров Віталій Юхимович. І вже ось, мабуть, 15 років його очолює Касян Василь Антонович. Це шлях трудовий, і наш колектив – це дружний колектив. Наші ветерани сьогодні у нас в гостях, яких ми будемо чествувати за їхню працю, за ті знання, які вони надавали в свій час нашим учням. Ну, а на сьогоднішній день також наші вже сьогоднішні викладачі майстри виробничого навчання дають свої знання і навики, щоб гідно наші випускники представляли наш навчальний заклад на підприємствах нашого міста. Пишається ліцей своїми династіями викладачів, як-от родиною майстра виробничого навчання Валентини Подволюк. Я працюю в цьому ліцеї більше 32 років. В цьому ліцеї він мені дорог тим, що тут працювали мої отець і муж. Отець працював з 1944 року по 1992 рік. Много випустив теж дітей в цю життя і дав хороші спеціальності їм. А муж проработав більше 20 років і пішов в шахту працювати на юбілейну. І там на юбілейній також продовжував наших учащихся з нашого ліцею обучати шахтним професіям. Відзначити 70-річний ювілей до Криворізького професійного гірничо-металургійного ліцею прийшли нинішні студенти, випускники, а також ветерани. Серед них був колишній директор навчального закладу Віталій Макаров. Від міського голови та депутатів міськради привітав заклади з ювілеєм секретар міської ради Сергій Маляренко. Він нагородив кращих працівників ліцею почесними грамотами, а його нинішнього директора Василя Касьяна – нагрудним знаком за заслуги перед містом другого ступеня. Продовжилися урочистості святковою концертною програмою студентів ліцею. Учора і сьогодні в Криворізькому музичному училищі проходив майстер-клас для оркестрів та хору від заслуженого діяча мистецтв України Алли Кульбаби. За роботою строгого, але справедливого педагога спостерігала і наша знімальна група. У рідні стіни Криворізького музичного училища 20 років по тому завітала колишня його студентка, а нині знана не лише в Україні, а й за кордоном, диригент Алла Кульбаба. Уже другий день поспіль вона проводить майстер-клас для нинішніх студентів закладу, тож усі охочі мали змогу навчитися професійних секретів та попрацювати під керівництвом заслуженого діяча мистецтв України. В планах роботи музикального училища очень много направлений. И вот одно из направлений – это мастер-классы с приглашением видных музыкантов нашей страны. И вот вчерашние и сегодняшние события – это тому подтверждение. Симфонический оркестр – это очень сложный организм. И для того, чтобы постичь все секреты мастерства работы с симфоническим оркестром, для этого очень долго нужно учиться. Та школа, которая осталась, наша такая, знаете, стабильная музыкальная школа, музыкальных училищ, музыкальных академий, она подтверждает свой непреходящий профессионализм. И то, что мы видим сегодня, когда с нашим симфоническим оркестром работает известный музыкант-дирижер не только нашей страны, но и зарубежья, подтверждение этому, что мы на правильном пути. Мне пригласили провести мастер-классы, то есть открытые репетиции оркестра, для того, чтобы ребята, ну, чему-то новому научились, во всяком случае, уже, как говорится, с более профессиональной точки зрения. Это настолько тепло и приятно, просто я себя снова чувствую как дома, и как будто, говорю, ничего не изменилось, даже лица педагогов, в принципе, не поменялись за 20 лет. Они настолько же дружелюбные, настолько же требовательные, настолько же окрыленные, энергичные, и вот и вечно молодые, поэтому, в принципе, ничего не изменилось. Поэтому я очень рада. Артистка зізнається, що рівень вихованців Криворізького музичного училища не поступається столичним чи навіть закордонним. Проте працювати завжди є над чим. Тож і завдання перед собою поставила – навчити музикантів-початківців, якщо не усім, то багатьом тонкощам професії. Ребята все очень хорошие. Тут замечательные педагоги, тут просто плохих студентов не бывает. Другое дело, что бывает в силу таланта, кто-то более талантливый, кто-то менее, кто-то более трудолюбивый, кто-то менее. Но уровень, в принципе, очень высокий училище. Я с удовольствием приехала для того, чтобы, как говорится, поддержать и дополнить этот уровень, во всяком случае, своими открытыми репетициями.
Композиція, що її обрала диригент, виявилася не випадковою. Усі учасники майстер-класу, оркестр, хор та соліст об'єдналися у виконанні молитви за Україну. Що із цього вийшло, можна було побачити на заключному концерті, де усі учасники продемонстрували, чому навчилися у такий короткий термін. А сама майстер диригентської палички наостанок побажала студентам успіхів у справі свого життя. Я, конечно, не Ленин, но учиться, учиться, еще раз учиться – это действительно девиз правильный на все времена. На сьогодні це все. Про новини четверга дізнаєтесь завтра у звичний час. До зустрічі.